Харківське метро, станція Університет, на горі після бомбіжки розбавлено хода, палац піонерів, а тут в підземці, на жаль, попрацювали внутрішні вороги, мародери, повибивали всі скло. А, бомба вибила скло, то да? А, бомба вибила скло, а ці позалазили, да? Щось позабирали. Ні, справа в тому, що, як люди говорили, ті, які вижили, що сюди кинули міну. Таку міну, яка взривається в одну сторону. Розумієте? Ага. Ось, вона зупиняється, ця міна, і взривається в одну сторону. Тобто тут ходили люди, жили, і вони погибли. Ті люди, які спаслися. Вони, я не знаю, де зараз вони. Ось, але насправді все було так, що залишилися тут, скажімо, і телефони, і різні предмети, які людям потрібні зараз в житті. Ага. Вони просто приходять і беруть ці свої речі беруть. Ага, свої. От. А я тут гріюся. Так, грієтесь. Да, дякую. Ага. Та. Апокаліпсис. А коли це трапилось? У февралі місяці. А, це вже часу трошки пройшло. Так, да, зараз март місяць, скажімо, цього року. Угу. Дякую. Хорошо. На, картинка як постапокаліпсис. І це самий центр міста Харкова. Та. Без коментарів.